Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні у двох лікарів Хмельницького військового госпіталю підтвердили COVID-19. Про це сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Наразі по області 23 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 11 жителів обласного центру, решта з області. З них троє одужали, троє перебувають у інфекційній лікарні. Ще у п'ятьох легка форма, вони лікуються амбулаторно. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора, 12 квітня, підтвердили COVID-19 у 82-річної хмельничанки. Жінка у важкому стані перебуває в інфекційній лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 13 квітня в Україні зафіксовано 3102 випадки COVID-19, з них 93 летальних та 97 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 325 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Перевірка температури тіла не більше 10 осіб у храмі та без пенсіонерів. Такі умови створили у храмі Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви, аби віряни освятили великодні продукти. Про це розповів настоятель парафії Микола Лучинський. Подробиці далі. Хмельничанка Євгенія каже, попри карантинні заходи, прийшла до храму освятити великодні продукти. Без цього я не можу, і моя сім'я так само. У мене приїде брат, приїде племінники, бо я лишилася старша в сім'ї. І мої брати до мене приїжджають на це свято. І ми раді зустрітися в цей день, і щоб були всі здорові, і Пасха гарна була. Освятити кошик прийшов і Ігор Шулевський. Розповідає, святкування Великодня – давня традиція у їхній родині. Ще з маленька мене бабушка водила і навчала. Каже, як виростеш, ще свої сім'ї, діти бери і приходь до костюла. Каже, молись Богу, все рівня тобі в цьому допоможе. Буде тобі завжди легше. Настоятель парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви Микола Лучинський каже, свято Великдень відзначити можна у сімейному колі. Один з членів сім'ї, добре було б, щоб це був батько, промовив молитву за цим святковим столом, запалюючи свічку, прочитаючи фрагмент Євангелія. Промовив молитву і така родина безпожила цей великодній сніданок разом. Микола Лучинський додає, що четверга богослужіння у храмі транслюють онлайн на своїх сторінках у соцмережах. Каже, після великодніх святкувань можна прийти до храму на богослужіння. Можна буде вірянам приходити до храму по одному. Теж, хто би хотів взяти участь у богослужінні, мусить зателефонувати сам особисто. Через цей запис, який проводиться мною, він може відвідати богослужіння, але тільки 10 осіб. Сьогодні ж одночасно у храмі знаходиться не більше 10 осіб. Під час освячення великодніх продуктів тут дотримуються карантинних заходів, розповідає Олександр Хаврич. Ми контролюємо, щоб люди обов'язково були в масках, перевіряємо їм температуру, щоб не було більше 36,8-37. І пускаємо тільки в храм по 10 чоловік. Запитуємо людей, чи не було за кордоном. Якщо було за кордоном, то не пускаємо. Людей старше 60-65 теж не пускаємо. Дарина Денисенко, Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 30 вірян прийшли у неділю на богослужіння до собору святого апостола Андрія Первозваного у Хмельницькому. Усі у масках та дотримуються необхідної дистанції. Про це розповів настоятель собору святого апостола Андрія Первозваного Іван Марущак. Як хмельничани відзначали вербну неділю, бачила Тетяна Ворожцова. У соборі святого апостола Андрія Первозваного у Хмельницькому святкове богослужіння. Вірян сьогодні тут небагато. Усі в масках та дотримуються відстані один від одного. Сьогодні прийшла того сюди, що я хочу освятити вербу. Ми витримуємо все, що потрібно. Тобто ми в масках і стоїмо так 2-3 метри
один від одного. Якщо є віра в людини, ніякий карантин не страшний. І я рахую, що то є правильно. Правильно в карантин прийти в храм. Через карантин більшість прихожан дивляться богослужіння онлайн, та є й ті, хто прийшов до храму у вербну неділю. Петро Лисюк каже, важливо дотримуватись рекомендацій щодо карантинних заходів. Люди прийшли в храм не в такому великому кількості, як завжди. Ну, притримуються якісь відстані між собою, але до храму треба ходити. Настоятель собору святого апостола Андрія Первозваного Іван Марущак каже, цей піст та Великдень для українців стали випробуванням через пандемію коронавірусу. Духовна рада Хмельницької області ухвалила рішення обмежити відвідування храмів. Та богослужіння продовжується. В храмі завжди проходить служба недільна, святкова, ми проводимо богослужіння. Тільки відмінилися за вказівкою правлячої архієпископа, відмінилися ми вечірні богослужіння. Обмеження за кількістю прихожан у церкві під час карантину намагаються дотримуватись, каже Іван Марущак. Якщо прийшло не 20, а там 25, ми не виживемо. Але у нас храм, ви бачите, сама площа дозволяє людям стояти один одного далеко, не маленький храм, що там скупчилися люди, прийшли 10 чоловіків, вони вже разом. У нас розійшлися по храмі і вистачає місця для тих людей, які відвідали. Сьогодні приблизно було до 30 чоловік на богослужіння. Хоча в таке свято більше 300. В такі моменти, коли, наприклад, немає ніякої заборони. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.